Witam Państwa wszystkich serdecznie w programie Taka jest Prawda w serwisie postprawda.info. Ja nazywam się Piotr Kaszowara, a dziś będziemy rozmawiali na temat Rosji i nie tylko, bo Rosja to kraj, który mało kto tak naprawdę rozumie. To nie monolit, to wiele narodów, wiele krain, które różnią się od siebie niemal wszystkim. Kultura tych, którzy mieszkają na Dalekim Wschodzie tego gigantycznego kraju, różni się niemal wszystkim od zwyczajów mieszkańców Petersburga. Ci, którzy żyją w kolei w Tomsku na Syberii, często podkreślają swoją odmienność w stosunku do reszty Rosji. Rosjanami nazywają się także Burjaci, których jest w Rosji 420 tysięcy, Jakuci, których liczebność sięga 380 tysięcy, Tuwińcy, Hakasi, Altajczycy, Nieńcy, Ewankowie, Komiacy, Karelowie, Tatarzy, których jest około 5,5 miliona, Baszkirzy, Czuwasze, Mordwini, Udmici. Dziś wielu z nich powoli traci swoją tożsamość i mimo krwawej i barbarzyńskiej wojny Kremla w Ukrainie z dumą nazywają się często Rosjanami. Czy wynika to z tęsknoty za upadłym imperium, czy z braku wiedzy o własnej historii, a może z braku innej możliwości? O tym porozmawiamy dziś z szefem organizacji Liga Wolnych Narodów, która za granicami Rosji stara się łączyć, wspierać i kultywować to, co w kraju Putina powoli znika, co czasem kojarzone jest również z dywersją wobec Moskwy i surowo jest karane, a ci, którzy o swoich korzeniach pamiętają, są przez Kreml uznawani za wrogów narodu i trafiają do więzień albo nawet tracą życie. Moim i Państwa gościem jest Syres Bolejn. Dzień dobry. Доброго здоров'я, пане Петре, доброго здоров'я всім нашим слухачам. Jeżeli będziemy naszą rozmowę prowadzić w języku ukraińskim, więc zachęcam serdecznie do czytania napisów, które znajdą się w tym miejscu, a ja już zmieniam język naszej комунікації. Хотів вас, пане Сиресе, запитати, чи і як небезпечне є це, чим ви щодня займаєтеся? Якщо ви маєте на увазі діяльність Ліги вільних націй, то зараз це небезпечно, що не подобається хазяївам Кремля, хазяївам Москви. Бо вони звикли, Москва звикла до того, що не може бути не те, що протидії якоїсь, а нема просто права в людини мати думку іншу. Тобто всі мають думати так, як говорять з екранів телевізорів чи там по радіо. І коли знаходяться люди, яким не подобається політика Кремля, то їх переслідують. У всі часи переслідували, і в царські часи, і в радянські часи, і зараз так само. Саме тому можливість робити те, що ми робимо, вона є тільки за кордоном, де або не можуть дотягнутися руки влади ФСБ, або це щось їм заважає, скажімо так. Так, це є небезпечною справою, але питання виживання тут, скажімо так, нема вибору, треба робити. Бо наші люди, які за кордоном, там, в Москові, в Московському царстві, вони не можуть того робити. А що саме є небезпечно? Що може статися, наприклад, вам? Чи може не вам, може тут небезпека? Нещодавно мене особисто оголосили терористом і екстремістом. І це є спеціальна якась постанова там, прокурорська, судова. Я, чесно кажучи, я до того відношуся так скептично, я не вникав. Але є, ви знаєте, випадки, коли люди, які не вгодні Кремлю, їх вбивали за кордоном. На сьогодні, скажімо так, величі ніякої такої немає, але все одне, наприклад, у наших активістів приходять до родичів, наприклад, то Тайгуль Леон, у нас є така учасниця Ліги вільних націй, до її матінки, які за 80 років прийшли з ФСБ, хоча вона там набула років там 10 з чимось, там, її не було. Брат нашого активіста Руслана Габасова
просто сидить, і йому відверто казали, що ти сидиш за свого брата. В тому є небезпека. А поки що, враховуючи війну, напевно, ФСБ просто не до нас в якомусь сенсі. Є більш небезпечні люди, скажімо. А від початку повноштабної війни в Україні ви відчуваєте, що стало щось гірше, що на вас якось сильніше тиснуть? Ну, бо є така нарація Кремля, в якій вони кажуть, що є люди за кордоном, які намагаються розбити Росію. Що це Так, вони плани так НАТО, вважають. що це плани Європейського Союзу, ну і якраз можливо, що вони думають, що ви до того плану долучаєтеся. Е, На жаль, нема такого плану Євросоюзу. На жаль, нема такого плану. Якщо ми згадаємо, як розпадався Радянський Союз, то навіть багато країн було проти того, і ми пам'ятаємо ту промову Буша в Києві. Вони не хотіли розпаду Радянського Союзу, але історичні процеси вони часто не дуже залежать від того, хто чого хоче. Тобто, на мою думку, Російська Федерація це те, що залишилось від Радянського Союзу, і причини, які привели до розпаду Радянського Союзу, вони не відсторонені. Тому ніхто не може завадити розпаду Російської Федерації. Ну, ми не закликаємо до розпаду. Цей розпад можна прискорити або призупинити, але відмінити його не можна. І ми ставимо питання не так. Ми ставимо питання, чи готові ми до того моменту, коли вона почне розпадатися, щоб не було хаосу, щоб запропонувати людям, які залишаться в такий момент без нічого, мається на увазі без керівництва, без системи державної, запропонувати привабливі моделі майбутніх країн, майбутніх держав. І вони на сьогодні, ми бачимо їх як демократичні. Ліга вільних націй, наприклад, ми категорично оголошуємо, що ми проти ядерної зброї, ми за денуклеаризацію наших країн. І для нас зірцем, прикладом є країни європейські, і Польща так само. А ви думаєте, що зараз, звісно, ці країни готові, світ готовий на це, щоб Росія розпалася? Чи це все може буде занадто хаотично? Ми не будемо знати. Ну, тут, я так розумію, є найбільший страх в європейських країнах чи в західних країнах, що ця ядерна зброя, про яку ви вже сказали, вона може потрапити в руки таких людей, як, наприклад, Кадиров. Е, Ядерна зброя була така проблема, і коли розпадався Радянський Союз. Як ми бачимо, нічого того не сталося. Пункт другий. Ядерна зброя це не є автомат, який можна взяти, кудись перевести і ну, застосувати. Ядерна зброя це сложний комплекс, дуже сложний комплекс. І я думаю, що значно перебільшується небезпека, тому що в момент, уявіть собі, коли розпадався Радянський Союз, чи багато людей вийшло, щоб захищати Радянський Союз зі зброєю в руках? Таких людей не було. Коли тут говорять, що хтось буде з місцевої еліти, так званої, захищати Російську Федерацію від розпаду, то я вважаю, що це абсолютно нереальний сценарій. Чому? Тому що на чому тримається московська влада? На силі і на грошах, на примушенні і на грошах. В момент розпаду не буде чим примушувати і не буде грошей, бо ані Росгвардія, ані армія, ані поліція не будуть безкоштовно це робити. Є якісь на сьогодні представники президента Путіна в регіонах, вони теж не будуть це робити, тому що вони заплямовані кров'ю, участю в цій війні, і вони будуть розуміти, що відповідальність наближається, і вони будуть думати про те, як врятувати свої гроші, свої статки, свої родини. Їм буде не до того, щоб захищати. І це станеться, є безліч сценаріїв, як це може статися, але такий один з неймовірніших – це почнеться це з колапсу державної системи керування, і ми бачимо, що воно це наближається, тому що, повторюся, це не ми робимо, це є процес історичний такий. Вона наближається, тому що подивіться на безглузді рішення, абсолютно безглузді рішення влади. Тобто занадто багато ручного керування для такої великої країни.
І ми бачимо, що тут, після виборів в Штатах, багато що міняється у світі, і як швидко реагують країни демократичні, європейські, наприклад, але як важко реагує саме Російська Федерація. Ну, здоровий глузд говорить, що в такій ситуації що треба робити? Треба відповзати назад, витягувати війська, займатися своєю економікою, а ми бачимо, що там не все гаразд. Там робиться все з точністю до навпаки. Тому я думаю, що наближається колапс державної системи керування, за якою буде економічний колапс, далі соціальний колапс. І в такий момент, якщо не готуватись до того, безумовно, це буде важко уявити, що може бути, враховуючи великі простори і кількість людей, які, скажімо так, є прихильниками застосування сили. Але якщо до того готуватись, тобто пропонувати, як ми це робимо? Ми кажемо, от є майбутня наша ерзянська країна. Ми кажемо, ми пропонуємо всім іншим народам, ми не хочемо нікого примушувати. Ми пропонуємо вам привабливу модель держави. Давайте створювати разом її. Ось така буде прокуратура, такі суди, такі будуть збройні сили, такий у нас буде парламент, таке представництво. Давайте разом. От в чому різниця. Ми не хочемо нікого примусувати, ми є сторонниками саме європейського підходу в тому сенсі. Якщо не готуватись і надіятися, що цього не станеться, то може якраз статися той самий колапс. Що з ядерною зброєю зараз на сьогодні світ має можливість контролювати це. Вже сьогодні має можливість контролювати. Питання, чи хоче. Ну тут І ми готуємося. я так розумію, що у вас в першій черзі є надія, що це можна зробити мирно. Що Так. розпад Росії можна зробити мирно, а ви довіряєте, що це можливо з таку кількістю зброї, яка зараз є в Росії, з таку економіку, яку поставлено в Росії, з таким, ну треба сказати, мафійним урядом, мафійними структурами, які знаходяться на Кремлі. Вони скрізь в кожному регіоні, можна сказати, Росії, так, це не тільки Москва, але поїдемо 5000 кілометрів далі. І там таке саме схеми, можна сказати, працюють. Чи можливо таке щось, щоб впало мирно? Саме тому я говорю, ми говоримо про те, що нам треба готуватися. Нам треба готувати ті самі привабливі моделі. Бо я там виріс, і ми маємо зв'язки з нашими народами. Ми дуже добре знаємо ситуацію всередині. Для багатьох європейських країн, діячів, це щось таке от монолітне, таке, щось єдине. Насправді це не є, це не так. Це зовсім не так. Про низи, от про народ. От подивіться, я згадую лютий 22-го року в Києві, коли військкомати стояли черги за зброєю, щоб захищати свою столицю, свою країну. Це було 2-3 дні, це були черги. Це я сам бачив, я стояв в такій черзі. От. Пам'ятаєте, як українські війська війшли в Курську область? Чи були там черги військкомати? Чи були там черги за зброєю, щоб захищати свою рідну Курську область? Не було. Люди просто цікаві. Насправді, вони настільки деморалізували своє населення, обезличили, що, я не знаю, от прибрали особистості, що ніхто не повстане за батьківщину, повірте мені. Що стосується тих людей, про яких ви говорите, які мають зброю, криміналітет і інше, коли за спиною є Москва, система, яка тебе підтримує, ти герой, той самий Кадиров, інший якийсь керівник області якоїсь, не буду персоналізувати, вони розставлені сьогодні не тому, що вони здатні на якісь вчинки, на прийняття рішень, а тому, що вони просто все чітко виконують. Це виконавці. Вони будуть тікати. І що буде створювати криміналітет, умовно, в Рязанській області? Що він буде захищати? В них нема сенсу захищати, тому їм теж можна пропонувати те ж саме. Давайте почнемо з нуля. Бачите, можна збудувати державу. Ви хочете будувати Рязанську область? Добре, це ваша справа. Ми будемо готувати, ми будемо піднімати свою Рязанську країну, чи Башкортостан, чи Удмуртію. Нам обіцяють допомогти в Естонії, Фінляндії, в Польщі, в Україні. Хто буде допомагати
піднімати Рязанську область, агресивно налаштовану там і бажаючи створити маленький Радянський Союз чи маленьку Російську Федерацію. Е, Ми будемо говорити не з тими людьми, які зараз себе позиціонують як чи лідери там в регіонах, чи якісь еліта, а з тими, хто потім з'явиться. Бо завжди в такій ситуації виникають нові люди, які не заплямовані війною, які зараз заплямовані, з ними нема про що говорити сьогодні. Вони будуть тікати. І я не вірю в те, що будуть великі очаги спротиву. Інша справа колапс соціальний і економічний, який треба приборкати, до якого треба підготуватися, як це зробити. Тому побоювання розпаду Російської Федерації, я повторюся, це не є наша мета. Побоювання розпаду може привести до того, що ми не будемо готові до того розпаду. Ось чому справа. Ваша організація називає. Один момент, прошу пробачте. Нас іноді звинувачують, що ми хочемо саме розвалити Російську Федерацію. Це не є правдою. Просто практика наша, життя нашого показує, що в нас нема іншого шляху зберегти свої народи, як зробити свої держави. Бо мова знищується, кількість народу зменшується. За останні 10 років ерзян, наприклад, стало на 200 тисяч менше. Кожен рік 20 тисяч ерзян зникає. Їх не вбивають, ну вбивають теж, але вони перетворюються в русських. Ну, ми маємо право хоча б на думки про майбутнє своє. Дякую. Так, то я ще це питання, яке зараз хотів вам задати, залишу ще на потім, бо хочу вас допитати. Коли ми говоримо про таку мирну революцію, як ми подивимося на історію Росії, то можемо побачити, що взагалі щось таке, як мирна революція в Росії чи мирна зміна влади не існувала в історії. Зазвичай, коли приходила інша влада, вона робила таке саме, як ця колишня влада. І був такий крок, що цю колишню владу треба елімінувати, вбити всіх, щоб їх не було, щоб вони зникнули, і на цих самих умовах будувати щось нове, але без минулого. Чи ви думаєте, є можливість змінити цей такий, як це сказати, одну хвилину. Правило, чи є можливість змінити це історичне правило? І так є. Держави як люди. Вони народжуються, розвиваються, старіють. І коли дехто говорить, що от була царська Росія, а потім став Радянський Союз. Насправді це такий парадоксальний, можливо, висновок для когось, але Радянський Союз – це теж та сама Російська імперія, переформатована Російська імперія. Комуністи врятували, більшовики врятували імперію за рахунок жорсткої експлуатації людей, за рахунок експлуатації нової ідеї. Поманили пряником. Дивіться, земля крістянам, завода робочим. Люди повірили, але одразу почався терор червоний. Там був НЕП, коли вони зрозуміли, що нема куди дітися, більшовикам важко, вони знову протягнули того пряника вже економічного. У 28-му році вони почали створювати національні округи, татарські, башкорські, ерзянські, і говорили, будь ласка, робіть все, що вам дається все, відновлюйте мову, пишіть своєю мовою, ось вам латинка, ось вам школи, робіть посібники. І ми повірили знову. В 37-му році, в 32-му почали, а в 37-му році завершили. От все, що виросло, вони все це знищили. В 37-му році було розстріляно, тільки в нас ерзян, я про ерзян говорю, тому що я сам ерзян ближче. Ерзян було 800 було розстріляно, 8 тисяч було розіслано по концтаборах, і ніхто не повернувся.
І після того цих розстрілів відмінили і навчання в школах, там до 7 класу вивчали, ерзянською вивчали в школах, і вивчання в школах ерзянською, і все інше відмінили, бо нема кому було щось казати, бо налякали людей. Почалася Друга світова війна, і нам знов кажуть, брати і сестри, ситуація важка, брати і сестри, ми знов потрібні. Після війни знов голод. Про це небагато хто знає. В наших херсонських селах діти в першу чергу помирали з голоду тих, хто пропав без звістки. Е, Трошки пройшло часу, розвалюється Радянський Союз. І пам'ятаєте, Борис Єльцин говорив, беріть суверенітету скільки хочете. Ми знов їм потрібні, ми знов повірили їм. Що сталося в 2010-му приблизно почалося, а в 2017-му завершилося, знов почалося наше знищення. Але Російська Федерація – це та сама Російська імперія, але вже переформатована з Радянського Союзу, вже без союзних республік. Але не відсторонена причина розпаду – національні республіки. Національні республіки не хочуть жити під Москвою. Для чого Саха-Бурятії жити під Москвою? Саха або Бурятії, Саха-Якутії або Бурятії жити під Москвою? Територія Якутії більше, ніж деякі, це 5 Україн. Розумієте? І там все є в надрах. Вот. І тому от той прийшов час, коли переформатовуватись далі Російська Федерація нема у що. Якщо башкорти, буряти, удмурти, татари, комі, марі, ойрати, вони не хочуть там жити. Да, вони мовчать там, але ми то знаємо, що не хочуть, бо в нас немає інших варіантів вижити. Переформувати далі Російську Федерацію нема у що. І дехто каже, що буде нова Росія. Я кажу, покажіть кордони тої нової Росії. Ми будемо знати. Вони не показують, бо дехто хоче відновити Росію, якби зробити його демократичною, але це буде якраз те, про що ви говорите. Тобто, а давайте ще раз повіримо, але я вже говорив, я звертаюсь до наших сусідів, я в Україні зараз, коли людина говорить, а давайте дамо ще один шанс Росії, я хочу вас запитати, чи правильно я розумію, що ви нам кажете, а давайте ми ще раз попробуємо, дамо їм шанс, проведемо експеримент, побачимо, що із вас залишиться. І ви далі залишитесь тими самими поневоленими народами. Багато з наших народів не витримують того експеримента, і вже багато людей, народів на межі зникнення. І тому, так, це буде мірно при умові, що ми зможемо підготуватися цивілізовано. Ми маємо право на життя нормальне, людське, так як живуть в Польщі, ми бачимо, це для нас як зразок, економіка, тобто відношення до людей. Це має стати нормою для нас, ми так хочемо. І ми готові для того прикласти сили. Мені дуже цікаво, що ви мені скажете, коли я вас запитаю, що взагалі в Росії значить вільність? Бо ваша організація називається Ліга Вільних Націй. І мені дуже цікаво, що значить вільність в країні, яка взагалі через століття не знала, що це таке вільність. І мені цікавить, чи люди просто того не забули, що щось таке, як вільність взагалі існує. І чи це можна в людях, в цих вільних націях, як ви кажете, прокинути? Дуже цікаве питання, враховуючи, що, як би скажемо, определення української, пробачте, багато є, що таке вільність. Тобто це філософське питання, дуже серйозне, і це для кожного своє. Але для нас на сьогодні, по мінімуму, це жити в своїй країні, самим приймати рішення, жити так, як ми хочемо. І це не забулося. Знову візьмемо мій ерзянський народ. В нас до приходу Орди вже була демократична система. В нас обирався умовно верховний князь. Він обирався. Було багато повстань, про які ніхто не знає майже. Історія російського государства про це мовчить. Я пам'ятаю, як це було в 90-х роках в той Мордовії. До речі, там два народи жили – Ерзя і Мокша.
Мордва це екзоетнонім, який в 28-му році більшовики взаконили в назві територіальної одиниці. Ми не Мордва, ми Ельця і Мокша. У кожного своя мова. От. І 90 розпад Радянського Союзу показав, що ми нічого не забули. Наш рух почався ерзянський в 87-му році, коли в редакційному кабінеті в одному зібралося 7 ерзян, і з того все почалося. І цей рух був дуже потужний. Дуже потужний. Були з'їзди, зібрання, моління. І потім це влада все як би знищила практично. От. Ми нічого не забули. І сьогодні ми говоримо в Лігі Вільних Націй. Ми навчаємося в різних університетах, таких так і громадських університетах. Ми не забули, що така воля. Ми хочемо жити. Якщо, може так, раніше, коли не було інформації, не було того інтернету, не всі розуміли, що таке воля. Думали, що так жили завжди і так ми будемо завжди жити. Але є приклад. Я Ерзя, є фіни, Суомі, ми кажемо так, ми братні народи. 100 років тому, трошки більше, 100 років тому Фінляндія відійшла від Російської Федерації. Подивитися, як вони живуть. Значно пізніше відійшла Естонія. Ну, але ми такі самі. Ми бачимо, як живуть наші брати, ми буваємо в них, ми розмовляємо. А чому ми так не живемо? Чому ми не маємо такого права жити? Тому що комусь це дуже, дуже хочеться так робити. Ну це неправильно. Ну це просто не по-людськи. І дуже шкода, коли от я чую, а давайте ще один раз спробуємо, може ви там виживете чи не виживете. Ми не забули, що така воля, ми хочемо волі. Можна взяти сучасні пісні наші, можна сучасні вірші взяти на всіма мовами наших народів. І ми бачимо там, іноді завуальовано, а іноді прямо. Тобто ми прагнемо свободи. А чи усвідомляють вільні народи, як ви їх називаєте, свою ідентичність? Чи можливо ситуація така, що зрештою буряти, якути чи чечені воліють почуватися росіянами? Ну, дивіться, враховуючи, що ми не просто якийсь час в окупації, там місяці, роки, ми в окупації століття. Практично, ерзяни, це буде спочатку Орди, це в 8 столітті, де в окупації. Але ми не забули, що ми є. Що в нас є мова, в нас є пісні. І в той же час, можливо, це для когось новина, але, на мою думку, ну, як таких етнічних русських, їх не було там 300 років тому. Ну, просто не було. Русські – це колишні, всі наші колишні люди. Це колишні татари, колишні буряти, колишні українці, колишні поляки, колишні фіни. Система перемалується, і вона до сих пір працює. І враховуючи от ту потужність, яку вона працює, здавалося б, вже нікого не має залишитися. Але ж ми є. Ми живі, є мови, є вірші. І такий, скажімо, кінцевий удар, його почав Путін в 17-му році, коли він сказав, що не треба примушувати дитину вивчати в школі рідну мову. От не треба примушувати вивчати рідну мову, а руською обов'язково. От, і на сьогодні вони дуже поспішають, і ми бачимо, як переслідуються активісти, які навіть важко назвати загрозою для Російської Федерації. Я наведу приклад. В квітні місяці пройшов суд в Саранську, це Мордовія, в Саранську суд, де засудили відомого ерзянського публіциста, письменника. Багато років він був головним редактором газети «Ерзянь-Мастор», країна Ерзян, якому 91 рік. 91 рік. Його засудили. І він екстреміст. За думками судді, він екстреміст. Іншому засудженому 76 років.
Ну, тобто це говорить про те, що влада вже навіть перестала прикидатися, що вона там якась цивілізована чи якась. Е, Напевне, А їх я відповів. посадили в тюрму, чи. Значить, їм прокурор запросив 4 роки. Але ми писали, робили якісь там флешмоби, різяни ходили там до суду, це теж не можна показати, бо знімати ж не можна. І може тому, що суддя був татарин за національністю. Я не знаю точно чому, але їм дали 2 роки умовно, тобто з, з іспитательним сроком російською говорять, да? Тобто 2 роки умовно. Ну, це все одно це важко пережити, але могли посадити. В той же час ще один правозахисник, це вже правозахисник Сергій Мар'їн, він русський, в тому самому Саранську суд дав вже 2 роки. Але посадили реально, абсолютно реально посадили. Тільки за те, що він підняв плакат, що війна це погано. Ну, Ну так, я вас хотів запитати, то за що їх взагалі судить, за що їх намагаються посадити в тюрму? Що вони такого роблять, що прокурор бачить в них поганого, в їх діях? значить, мгм. Ну, їм закидають, що вони спілкувалися зі мною. Вони спілкувалися зі мною. Потім ми проводили з'їзд, Ерзянський з'їзд в Естонії. Саме там ми вирішили, що майбутнє нашого народу в своїй державі. Той публіцист Євгеній Четвергов написав звернення до нас, що ми маємо добре подумати про майбутнє народу. Там не було нічого такого екстремально кримінального там. Але це з точки зору російської влади це злочин. Другий записав відео, де розповів, як в нього на молінні відібрали ерзянський прапор. У нас є ерзянський прапор, йому там більше під 40 років вже тому прапору, і він піднімався на всіх моліннях. Але на цей раз, в 22-му році, це категорично заборонили. Він прийшов з прапором, в нього відібрали прапор, і він записав відео, розповів просто про це, як це було. Це злочин. От, ну це важко зрозуміти. Я думаю, що це важко вам зрозуміти, бо ви мешкаєте, живете в Європі. І як це так? Тобто людина за те, що вона з кимось спілкується, це не є злочином. Ну, за те, що вона думає, щось має свій погляд на майбутнє свого народу, це не є злочин. Вони не робили нічого фізично, щоб умовно наблизити там розпад чи щось, відокремитись там. Ну і це не під силу було їм. То чи взагалі Росія дає якось можливість людям в цих різних краях пам'ятати та плекати свою культуру? Е, Рубікон був перейдений якраз в 17-му році, коли влада для віду, щоб така ширма, занавес, вони зберігають таке фестивального характеру деякі заходи залишають. Наприклад, якесь свято там, якісь танці там, ти можеш де там співати, але це теж час від часу. Але в той же час вони влаштовують конференції великі там. А давайте подумаємо на конференціях всерйоз, як врятувати ерзянську мову від зникнення. Ну для того не треба конференції, для того треба просто взяти і перенести ерзянську мову з варіативної частини учбової програми, куди її заштовхали, в обов'язково. На сьогодні ерзянська мова вивчається і інші мови теж, до речі, це однаково. 1-2 рази на тиждень в абсолютної більшості факультативно. Тобто ти маєш прийти до директора, написати заяву, а директору не до тебе, бо в нього там таких учнів 10-7, да? І ти не будеш з ним сперечатись в Росії, бо в тебе ще діти там навчаються. В деяких регіонах є школи, в яких окремі школи, в яких може 3-4 години на тиждень. Тобто зрозуміло, що мова не може бути вивчена, при тому нема яких видань періодичних чи радіо, от таких для народу.
От знов на прикладу Ерзянському. Ми робимо передачі, у нас є YouTube канали, у нас є групи в різних мережах, і ми перекладаємо з російської на ерзянську і нас розуміють. Коли вони дивляться новини офіційні ерзянською, Ельзя не розуміє. Чому? А тому, що той, хто перекладає, в нього нема мети перекласти так, щоб його зрозуміли. Він просто от перекладає. Я дивився сам, повірите, я добре знаю ерзянську мову, я пишу вірші ерзянською. За 3-4 хвилини мене починає боліти голова, бо я не розумію, що вона хоче сказати, там, чи він там. І ну, хто буде її вивчати? Потім нас відібрали багато звуків з мови, нас відібрали лексичні конструкції з мови. І мова стала зовсім іншою стала. І тому для того, щоб ми говоримо, більшість народу почала говорити ерзянською, якби російською, використовуючи російські лексичні конструкції, і туди вставляє ерзянські слова. І виходить несенітниця, виникають всілякі паразитні слова, такі «штобу», «що», і так само. А кому потрібна така мова? Але на сьогодні є зацікавленість молоді, ми її відновлюємо, ми відновлюємо ці конструкції. У нас дуже чудова мова, у нас прекрасна мова. Наприклад, вона дуже коротка і лаконічна. Дивіться, я наведу приклад. Якщо казати українською, я вийшов зі свого будинку, щоб піти до лісу. 9 слів. Так само російською. Ми говоримо лісіньку достом віряв молямга. 4 слова. Ну, це дуже красиво. Але, на жаль, вона зараз зникає. Вона примітизована, і їй не цікаво людям говорити. Але ми це повернемо, обов'язково повернемо. А чому мова така важлива? Ну, ви самі живете в Україні, дивитеся на це, що люди, наприклад, в різних містах на східі України кажуть, що мова для них взагалі не така важлива, вони ціле життя розмовляли російською і не хочуть навіть вивчати української офіційної державної мови. Що би ви сказали, щоб якби уточнити цим людям, чому мова взагалі важлива. Ну, я знаю чому, бо в Польщі ми завжди захищали польську мову, завжди в нас були секретні школи, tajne komplety називалися, навіть під час окупації, яка в Польщі переводилася 123 роки, ми знали, що мова це одна з найцінніших, яке може бути. Але є такі люди, не тільки в Україні, щоб було ясно, але в інших цих країнах, вільних націях, про яких ми сьогодні говоримо, яким, ну, здається, це не важливо, якою мовою вони спілкуються. А як подивимося на тепер negocjacje між США, Україном і Росією, то Росія поставила в цих негоціаціях один з пунктів, що російська мова має повернутися як друга державна мова в Україні. Значить, ну, трішки важливо. Ну, це важливо з точки зору кремлівської, тому що ну, це для них якби підстава, там, привід, щоб когось там рятувати. От, насправді російській мові нічого не загрожує. В Росії все це і школи, і університети, і все інше, нічого не загрожує. А, наприклад, українська мова має бути в Україні, бо це її територія. Що стосується так само ерзянської мови, наприклад, мов наших народів, в нас в ерзян є таке, ну, таке прислів'я, чи я не знаю, як правильно сказати, Бог не чує тебе чужою мовою. Твій Бог не чує тебе чужою мовою. Ти можеш говорити російською до нашого Бога, а він же не розуміє російською. Ну, це так може трошки примітивно, але є ерзянською це більш красивіше. Так от, чому мова важлива? Бо ти практично, втративши мову, ти втрачаєш все. Ти втрачаєш культуру, історію, якісь правила, якісь табу, які у вас століттями були закарбовані в свідомості. Не можна робити дерево. Пробачте, не можна ходити в воду, там, як в туалет. Не можна вбивати, не можна вкрасти. Не можна красти. Я читав спогади жандарма в Ніжегородській області, там 17-18 століття.
Це було щастя служити в ерзянських місцях, бо там не було, нічого не ставалося. Ніхто не крав, ніхто не ламав, ніхто не вбивав. От, ти забуваєш свою культуру, свій одяг і перетворюєшся на те, що створилося. Ну, я не хочу погано говорити про якийсь окремий народ, якщо він навіть русський. Да? Ти приймаєш його культуру, яка виникла і, напевно, ще не перетворилася на культуру, бо ми бачимо, що це таке. Як вони поводяться, і тут в Україні, я учасник бойових дій, я це дуже добре знаю. І тому мова пов'язує нас з нашими предками. Мова це я. Тобто практично мова це я. Це те, що мене робить Ерзію. Я Ерзя. Так само у всіх народів. Це ідентичність, це робить тебе людиною. З іншої сторони, ну що значить, сьогодні я Ерзя, завтра я русський, післязавтра хто я китаєць. То, ну, якщо тобі все одно, ну будь ласка. Але я люблю свою мову. Нема нічого краще стати рано вранці і сказати щось. Ну, у нас така релігія, у нас не сонце Бог, але в нас Бог один, і Нєшки Пас це великий Бог Творець, перекладається. Великий Бог Творець, він один. І просто звернутися, ну, зранку звернутися до нього, що я тут, я є, я Ірзя, я твоя дитина. І потім ти можеш працювати, ти по-іншому себе почуваєш. А Я не можу піти. як ви звертаєтеся до нього зранку? Е, Инешки пас, веричи пас, тон маритесь куда тикши касы, тон нейтесь куда пеште панжи, неемак, марямак, мун ерзя, мун ломань, мун ейдить. Великий Бог Творець, ти той, хто бачить, як росте трава. Ти той, хто бачить, як розквітає горіх. Почуй мене, побач мене. Я людина, я Ерзя, я твоя дитина. Після того ти можеш звернутися до нього з чимось там, але в нас теж є цікава така релігія. Наприклад, в нас Бог не пробачає, нас не можна відпустити гріхи. Тобто, якщо ти скоїв щось погане, на свою думку, якщо ти порушив щось, то наш Бог говорить, що я дав тобі життя, я тобі можу допомогти, але виправляти свою помилку ти маєш сам. Нема пробачення. А що Ну, це за, ну це ж цікаво. що це за релігія? Це не християнська релігія, чи? Ні, це не християнська релігія. Нас звинувачують, що ми язичники, але я знаю історію слова язичники, а там в різні часи це різне було значення. Ми не язичники, в нас один Бог Творець. Потім вже там в царські часи там виникли різні там тваринки, як там, скажімо так, богиня ліса, богиня поля, але це було. Ну, як би сказати, не знаю навіть звідки взялося, це не має відношення до Богу, це більше до щось казкове таке. Щось казкове. Е, е, Після приходу Орди, це окрема історія, але після приходу Орди ерзянський народ прийняв рішення врятувати народ і далі не захищати свою землю, бо ми бачили, що нема сил. І ми якби ушли в підпілля. І раз на 30 років ми збиралися, обирали нового собі князя, Інязор, це слово Інязор, князя. Нам було заборонено, для себе заборонили ми виходити заміж чи одружуватись за представниками інших народів. І ми дожили. Тобто ми дожили. Останнє народне моління в нас було в 1629 році, воно було знищено, і після того нам заборонили ці народне моління. Але вони все одно виникали. І про це мало відомості в історії государства російського. Мало хто знає про повстання Несміяна Васильєва, про повстання Кузьми Алєксєєва. Це був не один рік, там були повстання. Ми билися. І одразу після вже в Радянському Союзі це неможливо було, а вже після перші часи загравання влади з нами ми оновили ці народні моління. І раз на 3 роки ми збираємося. І там є частина, яка чисто ерзянська, звернення до Бога, використання ритуалів наших, рада старейшин там обиралася. І там влада поступово якби прибрала до себе деякі елементи, і на сьогодні це фестивального характеру дія, і навіть прапор ерзянський забороняли проносити, не говорячи вже про якісь там обговорення ерзянських справ, проблем там все інше.
Скажіть мені, будь ласка, як це все залишилося у вас? Як ця культура залишилася? Чи релігія як залишилася, пам'ять як залишилася? Чи це написано десь в книжках? Чи є якісь книжки написані разайською мовою? Чи звідки дізнатися взагалі, як хоч би молитися зранку? Дуже мало матеріалу. А на сьогодні в інтернеті дещо вже є. Ми намагаємось хоча б так точково, епізодами якось розібратися зі своєю історією. В тому році я написав таке есе «Впертий небіжчик» або чому Ерзян неможливо знищити. І я намагався пояснити, бо це те, про що ви питали. Мова, культура, традиції, вони утримують людей докупи. Це свої люди. Ми допомагаємо один одному. І... Але все одне останні 100-200 років це був шалений тиск, особливо останні 20 років шалений тиск, але ми все одно є. Е, Росія все робила для того, щоб ми і робить, щоб ми зникли на місці. І саме тому в 19-му році на одному з народних молінь мене обрали інязором ерзянського народу, верховним старейшиною. І це теж дуже цікавий елемент. В Раду старейшин входило на той час 18 представників старейшин, 18 старейшин. І вони бачили, як швидко влада знищує все в нас, наше та мерзянське. На той час у нас залишився тільки фонд спасіння ерзянської мови, от з тим самим Євгенієм Четверговим, якого посадили на чолі. І нас залишилась газета «Ерзянь-Мастор», «Країна Ерзян». Більше нічого не залишалося. І тоді старішини прийняли рішення перенести центр керування національними рухом за кордон. І мене обрали старішиною. Старішини знали, що я не громадянин Росії, що я громадянин України, що я ветеран російсько-української війни, і що я, за їхнім поняттям, тобто я є націоналістом ерзянським. Ну, в хорошому сенсі, бо тут теж слово таке можна посперечатися. Я займаюся багато чим, етнонаціоналізм, націоналізм. От. І мене обрали, 12 старейшин віддали голоси за мене, при тому, дехто з цих старейшин мене ненавидив саме за те, що я приймав участь у війні проти Росії. Але не все одно віддали голоси, бо розуміли, що якщо ми не перенесемо центр прийняття рішень за кордон, нас знищать до кінця. Не пройшло місяця, в нас відібрали і газету, і фонд. Але після того Рада старішина спрацює щотижнево, збирається. Ми провели з'їзд в Естонії. На сьогодні є ерзяни по всьому світу об'єднані. Це і Америка, це і Польща, це Казахстан, Естонія, Україна. Тобто рух живе. Ми затвердили положення про вибори і роботу ерзянських представницьких органів. Це теж вкрай важливо. На сьогодні в кримських татар таке є, але це трошки окрема історія. Тобто, завдяки тому рішенню мудрих ерзянських старейшин ми живі. І в нас є зв'язок з ними до сих пір. Хто б що б не робив, ти не можеш знищити, коли люди хочуть спілкуватися між собою, коли є одна мета, та сама мрія. Так, нас небагато. Можливо, можна сказати, та вас же так небагато, може 2-3 тисячі, може 10 тисяч, ніхто не знає. Але знаєте, я думаю, що нас значно більше. Ми просто провели один експеримент, у нас є свої мережі, і коли YouTube заблокували, ми думали, що нас дивляться 10, 20 тисяч, а потім ми розмістили деякі матеріали такі ерзянською мовою, і ми були здивовані, коли це подивилося за 120 тисяч людей ерзянською мовою. Тобто ми є, ми живі, і це надихає. Так от, впертий небіжчик, тобто чутки про те, що ми вже знищені, вони значно перебільшені. Ми ще живі. А мене теж дуже цікавить, бо ми трішки вже про це сказали, що Західний світ, Європа, США, я навіть заризикую таке речення, що ніколи не було в них волі, щоб Росія розпалася, щоб вільні люди, вільні нації стали вільними і незалежними.
І питання моє таке, хто вас взагалі в цім всім підтримує? Чи є якась країна, є якась організація? Ну хто? Просто хто вас підтримує? Як не Європа, як не США, ну то хто? Я скажу, я скажу. Е, Коли ви говорите, що умовний Захід не допустить розпаду Російської Федерації, я хочу запитати, а чого він допустив розпад Радянського Союзу? Він міг би не допустити, але він не зміг того зробити. Хто нас підтримує? У нас немає підтримки державної від жодної держави. Ані від України, ані від Польщі, ані від Естонії, ані від Фінляндії. Але у всіх країнах є люди, які нас підтримують. І в Польщі, і в Естонії, і в Україні. І це от провідна верста суспільна, яка розуміє, що коїться, це передові люди, практично, провідна верста, красиве слово, українське мені дуже подобається. Вони нас підтримують. Нас ніхто не фінансує. Ми обходимося своїми силами, і ми бачимо результат своєї роботи. Уявіть собі, як би це системно працювало. Візьмемо канал Ліги Вільних Націй в Ютубі. В серпні місяці того року у нас було 9 тисяч підписників. На сьогодні у нас 187 тисяч підписників. Тобто ми працюємо системно і конструктивно. Ми провели акцію в Польщі, в Варшаві в суботу, минулу суботу. Вона була присвячена переслідуємим представникам наших народів. Це було в Варшаві. Ми подумали, як звернутися до витонченої польської душі. Ми знайшли скрипачку, вона грала нашу мелодію. Ми зробили проєктор на стіну, значить, показували, там, приготували відео про цих людей. Ми це зробили потрошку, і хтось там побачив, і хтось став нашим прихильником. Хтось розуміє, що ми люди, ми не такі, як, ну, є завжди як всі. Це без образ, просто люди, які нічого не хочуть, скажімо так. Да? Ми хочемо щось змінити в тому житті. І ми розраховуємо на те, що, можливо, це ми маємо трошки повернути світ до людини. Бо якщо подивитися сьогодні, що коїться в Америці, в інших країнах, хто приходить до влади, приходять люди, які хочуть швидких рішень і простих рішень, важких, довготривало створюємих проблем. Так не можна. Ми маємо збудувати державу і поміняти світ, щоб людина була в центрі, створити всі умови для розвитку людини, для духовності людини, щоб вона росла. Держава це не є розпорядник. Держава це те, що забезпечує людину всім необхідним, щоб вона розвивалася саме як особистість, як людина. І так думає багато людей. На наше щастя, це розумні люди. Бо люди, які хочуть простих рішень сложних проблем, ну, пробачте, це не дуже розумні люди, недалекоглядні, скажімо так. Перемагає завжди стратег. Тимчасово може перемогти хтось такий, але стратег перемагає. Граємо в шахмати. А чи вас не втомлює таке бита об стіну, не викликає фрустрації? Ну бо у Росії стіна, за кордоном, ну ніби скування по плечу, але по суті теж стіна. Я не супермен. Якщо про мене особисто, то я не супермен. І безумовно виникають іноді думки такі, боже мой, ну скільки можна, як це людину переконати, ну як це довести? А потім ти говориш, і нєшки пас, вірячи пас, і ти розумієш, що в тебе немає народу іншого, в тебе більше нічого немає. Ти не можеш кинути те, от останнє, що в тебе залишилося. Так, він такий, але це, ну скажімо так, не його вина, це його біда. Так треба розуміти. І якщо ніхто не може допомогти твоєму народу, а ти не хочеш, то хто ти тоді такий? І так у всіх інших наших активістів Ліги Вільних Націй. Я теж іноді дивуюсь, ну як це може бути жінка, двоє дітей, і вона ще там і те робить, і те робить, і те робить. Для неї практично нема вибору. Тому що коли ну, в світі зараз згадують декларацію про права людини, да? А який наступний крок? Який у людства наступний крок? Наступний крок – це декларація обов'язків людини. Бо не може бути прав без обов'язків. Тобто ти маєш робити дещо, не очікуючи якось мотивації зі сторони, грошей, там, що тебе хвалили, а мотивація має виходити зсередини. От це я побачив в Києві на Майдані, коли
люди от ту декларацію обов'язків виконували. Коли я бачив, як дама в манто виносить з Лексуса шини і несе на Майдан, туди кидати в полум'я, що її примушувало? Мала поїхати спокійно там жити. Хлопці з дерев'яними щитами проти снайперів. Що їх примушувало? От це треба поміняти в світі, бо світ, на мою думку, сьогодні рухається в масі своєї трошки не туди. Він хоче жити просто, легко, але це дуже погано закінчується. Просто коли просто і легко. А так запитаю вас, навіщо вам ця свобода? Хіба не краще підкоритися, жити спокійно, говорити російською, любити Москву, любити Путіна, сприймати давні звичаї як фольклор, просто писати про них книжки, підтримувати традиції як у музеї, ну але зате хоча б у безпеці. Мгм. Це питання, на яке нема сенсу відповідати. Справа в тому, що той, хто того не розуміє, він не зможе мене зрозуміти. І ми просто хочемо бути людиною, просто людиною, приймати рішення. І це питання не просто виховання, образу життя. Карл Маркс таки був правий, коли говорив, що биття определяє сознання. Ну дивіться, це те, що робить людину людиною. І це тягнеться через всі століття, і здавалося б, все знищили. Там, от подивіться, ну все знищили, той ГУЛАГ, Голодомор, війна, все знищили, нічого не залишалося. А воно виникає, бо в тому є сенс людини. Бо ти не можеш розвиватися як людина, якщо тебе все влаштовує, що тебе годують, там, ти щось робиш, ти заробляєш, там, любиш російську мову, але ти не людина, бо ти не можеш говорити правду. Це теж цікаво, що таке свобода там. От ви запитали, свобода це можливість, це коли ти можеш дозволити собі говорити правду. Я побачив в Раперсвілі, здається, мені Швейцарія, щось на кшталт монастиря, і там була надпись німецькою «Дівархайт» і так далі. Я скажу одразу, що правда це єдина влада на землі, яка не залежить від примхи людської. І тому тільки вона може зробити нас дійсно вільними. Тобто, вільний це коли ти можеш дозволити собі не брехати, а говорити правду. Якщо ти брешеш, ти раб. Ну, тобто, ну, мені здається, що ця відповідь на це питання ваше, вона на поверхні. Тобто для людини, яка розуміє, що вона хоче бути вільною. Як це пояснити рабу, я не знаю, але ми розуміємо, що все одне можна впливати на людину, навіть в такому стані, коли вона там нічого більше не хоче, все одно можна впливати на людину. І крім того, ми розраховуємо на покоління, яке підростає, і знову в нас немає іншого вибору, інакше ми просто поховаємо себе як люди, як глобально люди. І ви опозиція. Ті, хто не згоден з єдиною Росією, хто виголошує сепаратистські гасла, ну, такі люди мусять бути надзвичайно небезпечними для Москви. Отже, краще, щоб були під контролем. Як ви, хочу вас запитати, як ви перевіряєте і чи взагалі можливо це зробити, що у ваших структурах немає агентів ФСБ? Важко ну, мені повірити, що Росія би вас так самих просто залишила. Кремль десятиліттями мав своїх людей серед Росіян за кордоном, особливо серед тих, хто був налаштований проти влади. От на суді, коли був суд над цими двома людьми, Євгеній Четергов і Михайло Четергов, одна з газет, Столиця С, запустила таку дезу, що якоби 2 роки тому пройшли арести серед ерзян, було арештовано 17 ерзян. 17 ерзян. Сімеро з них мали моє прізвище. Болькін, це родичі мої були. От, але судили тільки 2. І ось газета каже, оці люди інші,
вони написали доноси на цих двох про те, що ми робили. Але насправді це брехня. А чому брехня? Тому що ми нічого не приховували. Ми працюємо відкрито. Нас нема чого ховати. Ми не робимо якихось там тих шпіонських там штучок різних там. Ми працюємо відкрито. Так само в Лізі вільних націй. Напевно, можливо, що серед нас є люди, які якимсь чином залежать від інших, можливо, спецслужб якихось, да? Але ж ми ж нічого не приховуємо. Тому сила наша. Ми говоримо, ми проводимо в Польщі акцію. Організує цю акцію Раїса Зубарєва, одна з наших найкращих активісток. От, що можна видати ФСБ? Де я живу? Ні, вони не знають. В Лізі ніхто не знає, хто де живе. Ми знаємо країну, адресів немає. Знайти людину сьогодні можна без представника ФСБ, повірте мені. Як би ми, наприклад, планували закласти міну під Кремль, і це буде умовно 9 травня, і тоді той шпигун в нашій середовищі настучить на морзі, що там такий час вийде з тролейбуса там і щось покладе. Ну ми такого не робимо. Ми працюємо відкрито. І в тому наша сила. З однієї сторони, це уязвимость, не знаю, як українською, я не рідна мова, на жаль. Тобто, з однієї сторони, це слабкість, як що ми говоримо все відкрито, а з іншої сторони, це все сила. Що ти нам зробиш? Бо ну ти можеш вбити когось з нас, ну ти не вб'єш всіх. І коли б'єш одного, ти робиш ще одного героя, скажімо так. Тобто це вже працює, до речі. Сила в правді. Тут є російська така, фільм такий я був, не буду згадувати. Але сила справді в правді. Бо наша перевага в тому, що нам не треба нічого придумувати і не треба брехати. Ми говоримо правду і в відповідь чуємо, що у нас все добре. Як приклад, ми хотіли відкрити гімназію, просили, писали листи там в Мордовію там і далі. Нам відповіли, що ви говорите, у нас все супер. От стільки тисяч там дітей, стільки тисяч там дітей. Але мова ж, а треба не те треба, треба просто 5 занять в тиждень, 7 занять в тиждень радянською мовою і все. То я відповів, тобто, навіть якщо серед нас є хтось там, ну добре, ну хай ФСБ теж знає, що очікує їх в майбутньому. Дуже радий чути, що сила є в правді, і що правди не можна перемогти, коли ми говоримо взагалі в постправді. Але хотів вас теж запитати, ви трошки вже теж про це сказали, про що багато людей знаходиться в тюрмах. І чи думаєте, що для них є якийсь шанс на свободу, на життя? Іноді ми бачимо тих, хто виходить із путінських тюрем із зміненою риторикою, зламані, переведені на інші режими. Ну так, це люди, на кожного впливає по-різному. Так само, як війна, когось робить кращим, когось робить ну, умовно гіршим, бо це важко про людину так сказати. Ми впевнені, що вони будуть звільнені всі. Бо, ви пам'ятаєте, ніхто не очікував, що Радянський Союз розпадеться так. На сьогодні ми керуємося не тою інформацією, яку читаємо в газетах європейських, ми керуємося інформацією, яку бачимо самі. Ми бачимо, в якому поганому стані на сьогодні і економіка, тобто всі галузі Російської Федерації дуже в поганому стані. Парадокс в тому, що коли Путін відмовляється від цих перемір'я Трампа, яке пропонує Трамп, тут відсутня логіка знову. Теоретично йому дуже треба перемир'я, щоб просто навіть накопичити сил там і вдарити ще раз. Але повторюся, він хоче при тому мати якийсь успіх, а то в нього не виходить, і він керується нездоровим глуздом, абсолютно нездоровим глуздом. Ситуація дуже погана, дуже мало людей, не вистачає людей у всіх галузях, в будівництві, всюди. Є проблеми з продажею ресурсів своїх, є проблеми з санкціями. І я вважаю, я думаю, що розпад Росії, ще раз,
Ми не працюємо на розпад, у нас нема сил. Але він недалеко. Недалеко. Це не десятиріччя, це може статися післязавтра. Я не знаю. Але з іншої сторони, я хочу розказати нашим глядачам, нашим читачам, я не знаю, як це буде формат якийсь, одну ірзянську легенду. Одну ірзянську легенду. В 1249 році сталося наше останнє народне моління. Там, де було прийнято рішення, що ми маємо зберегти народ. І Інязора Пургаза, так звали його Пургаз, Інязора Пургаза запитали, ну скільки ж треба чекати? Ну, це легенда, це тільки легенда, але й цікаво. Він сказав, що 700 років нас будуть намагатися перетворити. Так перекласти, приблизно перетворити. 70 років нас будуть намагатися знищити. І 7 років ми будемо збирати сили. І Орда паде. Ну, тоді таке було поняття. Ми з Ордою воювали. Ну так от, якщо 1249 додати 777, буде 2026 рік. А тут ще одна особливість. За 7 років до 26 року сталося те, чого ще не бувало. В 19 році, коли було 770 років, Рада старішин зробила нелогічний, ну, з якось в мірі неадекватний крок. Вони обрали Інязора не свого, який там був, Інязора за кордоном, громадянина іншої країни, і люди це якось прикидають, а напевно це правда, бо якраз от цей етап стався там, і ми збираємо сили, і Орда має впасти. Можна сміятися надо мною, але почекаємо, залишилось не дуже багато. У вас є надія, що колись повернетеся там додому, до близьких, до родини? Я впевнений в тому. Я впевнений в тому. А думаєте, ваші мрії, вони, ну ви вже майже мені відповіли цю легендою, але хотів запитати, чи ну, серйозно довіряєте, що це все, ваші мрії можуть здійснюватися за вашого життя? Так, це буде скоро. Я ще раз повторюся, от люди створюють для себе якісь шаблони і за межі його не виходять. От той москоцентризм він грає дуже злую шутку таку з людьми, навіть серйозними, з розумними. Я спілкувався з дуже розумними людьми. Ну, я хай не ображаюся, я називаю це рафіновані науковці. Тобто є теорія, от є так, от так має бути, і інакше бути не може. Життя не описується такими формулами ніяк. І всі ці процеси, які ми намагаємося запустити серед своїх народів, вони розвиток їх не має лінійного характеру. Там може бути що завгодно. Люди можуть помінятися за день, людина може помінятися за мить, може помінятися. Народи трошки може більше, але ми вже бачимо, ми зараз бачимо зміну. Наприклад, є різні групи, і в цих групах, там, де 2 роки тому мене просто блокували, вони зараз поширюють. За лайк в Російській Федерації зараз можуть посадити, але лайкають, переглядають. Так, коментують дуже мало, дуже обережно, але коментують. Ми бачимо, як міняється риторика цих людей. Ну, але ми слабкі. Тобто, але справа не тільки в нас. Справа в тому, що говорити, що вони всі ідіоти, не можна. Бо людина дивиться, і його без кінця обманюють, а він дивиться, що взяти наші народи, там в Бурятії є села, в яких 10%, ну, села вдов, як кажуть. Тобто одні вдови живуть, бо всі вбиті, розповідають про перемоги, а жити стає все гірше, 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 гірше. В той же час вони бачать в тому комп'ютері, як живуть в Польщі, в Естонії, в Фінляндії, в інших світах. Ну це ж люди не ідіоти, вони роблять висновки. Світ міняється, і там міняється теж. Причому, я б сказав навіть так, що з низького старту ти можеш почати швидше бігти. То в якоїсь мірі я бачу, що системний потенціал на сьогодні таких країн, як Україна, там, Молдова, Польща, Естонія і наших майбутніх республік, потенціал системний значно вищий, ніж в странах, яких все супер. Франція, Німеччина, наприклад. Це може стати майбутнім нашим, і за це варто поборотися.
Ми маємо створити світ, в якому можна сказати, що ми от літак Варшава на Улан-Удэ, там е, Варшава, Саранськ, можна щоб було обмінюватися, щоб діти їздили. І тому, коли ми робимо проєкти своїх держав, ми передбачаємо, що це має бути використаний досвід, не просто досвід, а мають бути запрошені і викладачі, і люди, які можуть краще за нас пояснити, що таке свобода і для чого вона потрібна людині. Сказав Сирес Болейн з організації Ліга Вільних Націй. Дуже вам дякую за зустріч, дуже дякую за розмову. Дякую. Дякую за запрошення. Маю надію, що розмова була цікавою. To teraz, Питання були цікаві. to teraz ja jeszcze przejdę na język polski. Również mam nadzieję, jak pan Syres, że rozmowa Państwu spodobała się. Serdecznie zachęcam do śledzenia mediów społecznościowych Ligi Wolnych Narodów, Ligi Wilnych Nacji. Można znaleźć tam mnóstwo ciekawych materiałów, mnóstwo ciekawych rozmów. No i warto czasami samemu też zagłębić się w internet, poszukać informacji o tym, kim są Altajczycy, kim są Ewenkowie, kim są Burjaci, kim są inne wolne narody, które żyją w strukturach współczesnej Rosji. Zapraszam serdecznie do kolejnych odcinków programu postprawda.info. Ja nazywam się Piotr Kaszuwara. Do zobaczenia.